Туреччина працюватиме на Україну, і якщо йдеться про ударні безпілотники, які так добре коригують та б'ють по ворогу вже 4 місяці поспіль, то це не перебільшення. Про план закупівлі байрактарів, а ще про практичне використання хаймерсів за лінією фронту та новий кремлівський шантаж щодо завершення війни упродовж доби. Дивіться хроніку подій 125-го дня великого протистояння у матеріалі Олексія Пасака. Росія готова до капітуляції. Поки що ще не до своєї, але ЗСУ над цим працюють. Речник Путіна, кремлівський вусач Пісков, вважає, що війну можна завершити до кінця доби. А для цього Зеленський просто має віддати наказ військовим скласти зброю і виконати усі вимоги ворога. Радник голови Офісу президента України відповів: не ми починали цю війну, щоб припиняти її за наказом. Тож це Москва має зупинити ракетні обстріли, забрати своїх загарбників і забути про ядерні погрози. Такої самої думки не лише на Банковій. Не вистачає нам доби, замало, на жаль. До кінця доби ми ще не встигнемо знищити всю Русню. Поживіть ще деякий час. А тобі, Тарганище, разом з Бульбафюрером та з вашим дідом Кабаєвим, вам чітко йти на юг. Вас навіть чорти вже в пеклі приймати не будуть. Закрите пекло буде й для колишнього путінозамінника Дмитра Медведєва. Той почав погрожувати, що у разі вступу України до НАТО та подальшої деокупації Криму почнеться Третя світова війна. Адже, цитата, такі спроби вважатимуться оголошенням війни Росії. Заспокоїти хворобливу уяву Медведєва взявся секретар РНБО. Олексій Данілов пообіцяв, що ніяких спроб не буде, адже деокупацію Криму проведуть без спроб, а одразу. А деокупація півдня України нині потребує тиші. Про це раніше говорили і посадовці Міноборони, про це говорять і херсонські партизани, які в черговому відеозверненні оприлюднили адреси та місця перебування загарбників та колаборантів. Зауважили, що мають трофейні однострої окупантів і пообіцяли їм несподівані візити. А ще закликали жителів області зберігати спокій. Хочу звернутися до українців. Друзі, контрнаступ, як і щастя, любить тишу. Тому, будь ласка, давайте будемо терплячими. Слава Україні! Але через постійне протистояння із ЗСУ окупанти, вочевидь, гублять терпець. Сьогодні у Херсоні викрали міського голову Ігоря Колихаєва. Про це повідомила його радниця. Мера затримали під час візиту на одне з комунальних підприємств. Там провели обшуки, а потім Колихаєва в кайданках вивезли у невідомому напрямку. За словами радниці, загарбники примушують міського голову до співпраці. Україна домагатиметься звільнення усіх своїх. Сьогодні вдалося повернути тіла 46 загиблих воїнів. Майже половина з них – це захисники Азовсталі. А ще відбувся новий обмін полоненими. Ми отримали 17 українців, серед них і один цивільний. Із бійцями вдалося поспілкуватися кореспондентам Української правди. Все, клас. І трава зеленіша, і небо голубіше. Жалі, почти по всій Росії. Так. Ми були в російських трьох. Спочатку були в нашому Сватово, Луганську. Потім перевезли нас в Воронежську область. Воронежська область, Босош, потім Курск, а потім Сімферополь, Крим. А тепер домой. Щоб остаточно повернутися додому, звільнивши і Крим, і Сімферополь, і Ялту, нам потрібне сучасне озброєння. І його буде більше. Після того, як Туреччина вирішила не продавати, а подарувати 3 байрактари, на які спільно коштом зібрали 600 мільйонів гривень, міністр оборони розповів деталі співпраці з партнерами. Від 24 лютого ЗСУ вже отримали близько півсотні байрактарів. І ще кілька очікують уже у липні. А згідно з новими запитами від командування, військо потребує ще десятків ударних безпілотників. Тож найближчим часом турецький завод «Байкар-Макіна» працюватиме лише на потреби ЗСУ. Але війську потрібне не лише прикриття з повітря, а й з землі. Станом на зараз тактична потреба – це
артилерія. Але сьогодні західні країни активно нам допомагають. Вже є 7 видів, це не кількість, а 7 видів західного артилерійського озброєння натівського калібру 155 мм, яке активно застосовується вже на передових позиціях і завдає російським окупантам відчутних втрат. За минулу добу так звана друга армія світу не дорахувалася ще 250 загарбників. Благодатний український вогонь зійшов ще на 15 ворожих танків. Спалено 17 бойових бронемашин. Знищено 7 російських артилерійських систем. Знешкоджено ще одну систему протиповітряної оборони ворога. 14 одиниць автомобільної техніки, ще одну одиницю спецтехніки та підбито один гвинтокрил. One Ukrainian man fighting evil again, one Ukrainian man. Two Ukrainian men fighting evil again, two Ukrainian men. І на фронті вже ефективно працюють американські хаймарси в окупованому Перевальську, що на Луганщині. За понад півсотні кілометрів від передових позицій ЗСУ точкове влучання у військову частину загарбників. Очевидці в соцмережах повідомляють про велику кількість убитих і поранених. А окупанти тим часом знаходять рештки американських ракет, які дістають туди, де вони навіть не очікували. Так само неочікуваною буде і поразка для російських військ. Володимир Зеленський у День Конституції звернувся до українців і говорив про різні статті основного закону, але передусім про 17-ту, про захист суверенітету і територіальної цілісності України. Ворог не зможе усвідомити силу, з якою ми готові битись за свою волю, за свої права і свободи. Той, хто не має цього, сам ніколи не позбавить цього інших. Саме тому для нас неминучою є перемога. Для ворога неминучим є покарання. І воно настане. Настане і мир. Перемога не за горами, перемога за нами. Олексій Пасак, 5 канал.